Яка ще дивно в'яста, куман спосіб. Претін з філ, завходший організатор, ну май брав меморандумі, діспрі драгості колаборарі, а ось 17-30 день тут філи, де документи, а ось факуті, антрадівер фарті мулт скімбарем політик, малесен до ультимі дуен, а політика а вот лок мулт скімбар, дар немік муса скімбар, пету в чатасяну сімку, нішим бузнар, нішим фризбір. Вяста ей лас факт политика, да ка прежде вышим зажду, я сам кал чепотери, шас мер принца распокрыли. По мулцемескам куда-то, советцы здесь по масса, парень, начнем.